Голосніше говорити. На той стороні, де машина, громкоговоритель, який Беркут захватив. Да, включили громкую музыку, чтобы глушить Майдан. И в это время тетушки, которые вот здесь были окружены, да, тетушки вышли туда, к этому, устроили драку. Устроили такую потасовку. И мы стали кричать Беркуту, что ж ты стоишь. И пока Беркут, ну как бы постеснялся, пришел их окружать, тут начали уже взрывать. Уже пошел взрыв, взрыв пакеты. То есть тут хотят довести до чего-то серьезного, до крови хотят довести. Везде провокации. Милиция тут берет, там отпускает. Невероятное количество тетушек, невероятное количество, которые все время тут очень провоцируют. Видимо, намерение есть что-то, что-то нехорошее тут делать. Мы будем держать. Це порушення закону, багато статей, кримінального кодексу України, то, що відбувається. Милиции и тетушек намного больше, чем милиции и тетушек намного больше здесь, чем мирно демонстрирующие. И тут взрывают уже опять. Бюджет Украины, який, дякуючи яким, наши 14 миллионов пенсионеров отримують свои пенсии. Бюджетники и лікарі, и працівники народного освіти. Вони усі являються бюджетника. Так от наповнення бюджету – це головна задача любого керівництва, любого парламенту, ну і особливо Кабінету міністрів. Так от, якщо б ви уважно почитали, що ж там було написано у цьому договорі про асоціацію, зону вільної торгівлі, і що б з нами було, якби ми її підписали, то я вам доповідаю, кабальні умови – це слабо сказано. Це те, що ми можемо назвати колонізацією України. Якщо наші батьки, наші діди і прадіди відстояли нашу незалежність, нашу державу. Не близько так говори. По громкоговорителю. Объясняют, рассказывают нам, харьковчанам, как было опасно, если бы подписали договоры с Евросоюзом. И вот эта задуманная акция захвата громкоговорителя и вот этой акции про Янукову. Стой. Вот. И оно сопровождается всеми этими провокациями. И прямо хотят крови сделать. Вот такая жизнь тут творится. Ну, думаю, будем держаться. Братниками национальных интересов. Я звертаюсь виключно до патріотів нашої держави. Перше. Якщо ви залишитесь в нашому місті до вечора, то ви можете побачити на самій великій площі Європи. Площі Свободи. Саме велику ялинку Європи. Це чудо, якого більше тисячі малюнків, світових малюнків ви побачите. Так от, оце Харків, оце наші цінності. А той гадюшник, який ви влаштували на Майдані, оце ваші цінності, мабуть, європейські. Так от я все-таки раджу вам залишитися до вечора усім гостям нашого міста і подивитися на це чудо на площі Свободи. Так от, патріоти нашої держави, я думаю, що всі ми з вами хочемо тільки одного – добробуту. Як сказав, написав вірш наш митрополит Харківський Богодухівський, запам'ятайте заповіт, єднайтесь всі в одну родину, допоки Захід є і Схід, допоки буде Україна. Усіх людей доброї волі, ті, хто справжні патріоти нашої держави, я вітаю з Новим Роком і Різдвом Христовим. Я хочу, щоб у нас в цьому 2014 році було усе так, як у всіх гідних людей. Щоб у нас була і робота, і зарплата, щоб у нас, головне, були робочі місця. І ми з вами ще побачимо, я впевнений в цьому,
Україну, яка розквітне, яка буде однією з найвеличніших держав.